26 мільйонів прибутку та понад 60 мільйонів сплачених податків. Калинівський ринок прозвітував про роботу у 2023 році. За 10 місяців роботи комунальне підприємство «Калинівський ринок» заробило майже 190 мільйонів гривень. З них до бюджету міста сплатили понад 20 мільйонів податків. Так само було сплачено 42 мільйона в державний бюджет нашої країни. Що я вважаю, що в умовах військового стану це досить непоганий показник і серйозна заявка на те, що ми так само працюємо і вдячні нашим військовим, які захищають нас на фронті, і намагаємося всіми можливими способами допомогти, підставити плече, наскільки це можливо тут в тилу. На підтримку Збройних сил України працівники Калинівського ринку перерахували понад 900 мільйонів гривень. Та ще на мільйон закупили прилади нічного бачення для воїнів, серед яких чимало працівників підприємства. Офіційно п'ятеро з них вже загинуло та двоє вважаються зниклими безвісті. За цей рік ми надали понад мільйон пільгу. Так само, крім працівників, у нас є велика кількість приватних підприємців, які теж пішли боронити нашу країну. Депутатський корпус на сесії прийняв рішення і дозволив нам надавати їм таку пільгу. Тобто вони закривають свій об'єкт, не оплачують в нього. Цієї пільги було надано в сукупній сумі на мільйон за 2023 рік. На Калинівському ринку цьогоріч облаштували автоматизовані термінали. Ця система терміналів на сьогоднішній день не великий проміжок часу вже працює, але вона нам показала, що вона зможе нашому підприємству давати 90 тисяч прибутку щомісяця в додаткових тих, яких ми не мали до цього. Тобто ми організували цю роботу більш правильно, мінімізували ті ризики і проблеми, з якими ми стикались до цього, тобто втрата людей, які проїжджають, конфліктні ситуації. У 2023 році на Калинівському ринку також відновили дорожнє покриття на торговельних секторах і днями завершили ремонт території поряд із шостим сектором. Частково використовували бруківку з центру міста. Її отримали безкоштовно від комунального підприємства «Міськшеп». Окрім цього, побудували навіс для сипучих матеріалів, а ще проклали каналізаційну трубу для відведення дощової води на секторі номер 5. На випадок блекауту придбали дизельний генератор. Одразу хочу зайти наперед. Знаю, які можуть бути запитання, даю відповідь. Ні, цей генератор не зможе забезпечити всіх підприємців електроенергію. Для того, щоб це зробити, це потрібно було придбати таких дизель-генераторів десятки і завозити дизельне пальне вагонами. Тому що потужність КП МТК «Калинівський ринок» є 4,5 мегаватт. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.